Життя у постійній тривозі. Військові дії на Сході змушують українців більше думати про власний захист. Так звана тривожна валіза не завадить нікому, кажуть рятувальники. У неї радять покласти одяг, їжу, медикаменти. Мінімальний набір необхідно розраховувати на 2 осіб, але загальна вага не має перевищувати 50 кілограмів. Укомплектовану валізу найкраще зберігати поруч із виходом з квартири чи будинку. Я раджу, щоб така валіза була у кожної сім'ї зібрана. В цю валізу необхідно покласти обов'язково гроші, документи найнеобхідніші, продукти харчування легкі, тобто це горішки можуть бути, енергетичні батончики, шоколад, печиво сухе, галетне, обов'язково запас води, і якісь консерви негабаритні. Наявність такої валізи допоможе уникнути паніки під час надзвичайних ситуацій, про які сповіщать довгі гудки сирени. Тоді потрібно увімкнути радіо та телевізор. На місцевих телеканалах мають озвучити, як діяти під час конкретної надзвичайної ситуації. При обстрілі, при вогневому ураженні треба зайняти підвальне приміщення, яке є поблизу. Не бажано, звичайно, займати підвальне приміщення в панельних будинках, тому ви знаєте, які там конструкції і при руйнуванні яких можна опинитись під завалами. Якщо ми перебуваємо на вулиці, звичайно, треба зорієнтуватися і зайняти такі місця, наприклад, під бордюром, для того, щоб уберегти себе від осколків, які можуть загрожувати нашому життю і здоров'ю. Знайти найпростіше укриття, якісь щілини. Юрій Курочка, Володимир Паламар для інформаційного випуску.